Вона чекала на турботливих господарів і неочікувано швидко їх знайшла. Ще декілька днів тому ця маленька крихітка, беззахисною та наляканою, кидалася під машини на швидкісній трасі. Повз маленького пухнастика не зміг проїхати Володимир. Чоловік врятував її буквально з-під колес власного авто. Вирішив забрати собі на час, але залишити не можу, так як рідко буваю вдома. От і шукаю хазяїна. І господаря знайшли, а точніше господиню чотирилапого. Доки вона чекає на свого пухнастого друга, ми забираємо песика і веземо його в новий дім. В дорозі песик наче розумів, що на нього чекають нові господарі. З цікавістю дивився у вікна та слухняно чекав приїзду. Дорога виявилася не близькою, але це пухнастого не налякало. Він на цей день, коли йому подарують турботу та піклування, чекав набагато довше. Моя лялечка, моє голюче таке прощання. А це і є нова господарка чотирилапої, пані Людмила. Жінка нещодавно втратила свого собаку, тож коли побачила, що ця маленька шукає нову родину, без вагань вирішила взяти її до себе. Моя Галюча, буде зі мною спати. Песик відразу знайшов з нею спільну мову. Людмила свого маленького друга нагодувала, а ще показала його новий будиночок. До того ж пухнастику буде не нудно. В жінки живуть ще четверо котів. Під кінець зйомки виявилося, що ця пухнаста двомісячна красуня – хлопчик. Тож за життя Шарика, саме так його тепер звуть, ми спокійні. Вже й нашого такого рідного друга обіцяємо навідувати. Спасибо. Ольга Величко, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.